Хочеться повернутися до теми виделки. Вже був у нас такий відосик про справжні виделки. Є також така знахідка у книзі «Битва під Берестечком». Такий предмет гострий, довжиною близько 15-16 сантиметрів, в діаметрі 1 сантиметр, із таким вушком, і у вушко продіте кільце. Переробив я свою типу виделки. Було в мене таке, занадто громістке, важке. Зробив я щось схоже вже на знахідку під Берестечком. Трошки довжина вийшла в мене 17 см, трошки більше, ніж даний екземпляр. Товщину я зробив в перерізі десь 8 мм. Не круглу, а квадратну. І тепер давайте повернемось знову до того, як його назвати, цей інструмент. На нашу думку, це ніяка не виделка. Для чого потрібний такий інструмент, якщо можна все зробити ложкою? Що ви будете нею робити? Шматки м'яса наколювати із казана. Шматки м'яса можна взяти ложкою. Їсти шматки м'яса. М'ясо можна взяти ложкою. Набирати з тарілки ложкою. Ну, немає потреби на кухні воїну такий інструмент. Таскати шматок желіза, до речі, таскати йому прийдеться 90, майже 90 грам. Для того, щоб ковернути там кусок сала того. Ну це ж смішно. Правда, смішно. Якщо хтось дуже вірить в те, що це виделка, то пропоную зробити відосик. Насмажити м'ясо, курочку, там шашличок, наварити галушок і спробувати все це покушати за допомогою цієї виделки. І розкажете, і покажете нам, як це дуже зручно, і що можна зробити цим інструментом, чого не можна зробити ложкою. Так, звичайно, можна одягнути шматок м'яса від кабанчика і спробувати смажити. Але як його рукою брати? Спробуйте на вогні нагрітому взяти в руки желізо розпечене. М'ясо смажити можна на звичайній гілочці. Вирубується гілка і смажиться. Так що, на нашу думку, цей інструмент воїн використовував як універсальний інструмент. А в основному такі інструменти носили з собою власники рушниць, пістолів, як універсальний інструмент. Щось десь ковернути, пружинку, болото якесь почистити в замку. Потім, як прочистка у стволі отвора. Так, хтось каже, є такі спеціальні, малесенькі такі проколочки, такі в два рази коротші і в два рази тонші, які ціплялись на мотузочку або на ланцюжок до прикладу, до ложі рушниці. Ну, не завжди вони були,
їх практично ніколи не знаходять, такі проколки біля рушниць, біля пістолів. Тому їх носили якось окремо, мабуть, в гаманцях, або взагалі це була рідкість. А ось таких от великих, 15-сантиметрових знахідок, зараз дуже багато з'явилось. Так, тепер, значить, спосіб носіння. Спосіб носіння, значить, в знахідках на берестечки ми бачимо кільця великі, маленькі або великі. О, до речі, для чого, хто притримується версії виделки, для чого для виделки таке здоровезне кільце, ви мені скажіть? Щоб на вусі носити, на вухо щоб чіпляти. Так, добре, значить, тепер повернемось до того, як носили. Ага, стоп. Окрім того, що це був універсальний інструмент власника рушниці чи пістоля, це могло використовуватись як кілок. Кілок для намету. Ну, дивіться, курінь прийшов, у кожного бійця такий є інструмент. Можна використати як кілок для натягування намету. До речі, ця версія, наявність кільця також підтверджує цю версію, тому що, наприклад, мотузка прив'язана до голівки, на вітрові одразу ж перетреться. А наявність такого кільця дає змогу зберегти мотузку, чи що там у них було, і мотузка залишиться цілою. І вночі намет не впаде на голову. Це гарантія. Так, на чому я зупинився? Ага, спосіб носіння. Значить, частенько ми бачили реконструктори в інтернеті, фотки, чи відео, чи фотки, я вже не пам'ятаю. Значить, деякі бійці, значить, одягали отак от мотузочку і чіпляли цю мотузочку, отак чіпляли її на пояс. Чіпляли її на пояс. Прив'язували до пояса, десь на рівні пупка. Отак носили. На рівні пупка вона в них висіла. Ну, хлопці, можливо, так і є, можливо, так і було 300 років назад. Ніхто не буде сперечатись, але з огляду, значить, техніки безпеки, такий спосіб хибний. Тому що достатньо велика ступінь свободи, і колись, можливо, доведеться імітувати, що ви поранений, що ви ранений, доведеться падати і колись наштрихнетесь своїм пузом на цю виделку отак. Так, шанс невеликий, 1 проти 100. Але ви ж знаєте, що рушниця вона шмаляє сама по собі один раз на рік. Тому це дуже небезпечно. А техніка безпеки насамперед. Тому, на нашу думку, цей інструмент універсальний носився на поясу, на гаку. Ось так.
десь з правого боку чи з лівого, хто як правша, лівша. Що нам дає можливість цей гак? Ну, по-перше, дуже швидко можна зняти. Дуже швидко зняти, буквально за одну секунду. Наявність кільця і підтверджує цей спосіб насіння. Ну, швидкість знімання нам не потрібна, тому що це не бойова виделка, хоча як струмент останнього шансу, якщо продягнути пальця якось так, то можна використати як кастет. Удар, а потім виколюємо око. Так, значить, по-друге, ви ніколи при такому способі носіння ніколи не наштрикнетесь. Тому що виделка, вона не упреться, вона завжди буде намагатися якось вільно обертатись і не упреться вам в живота. В крайній мірі шансів менше, ніж коли виделка на мотузці. Ну і по-друге, це дуже зручно, вона не заважає на гаку. При боці правому десь там висить. Завжди під рукою. Якщо раптом рушниця, десь там пружина якась заклинила, чи ще щось, якийсь момент, можна правою рукою швидко так зняти і швидко назад почепити. Ну, ось так. Коротенько про такий інструмент. До речі, проворонив я гак, тому що в попередній серії відосик про гак був, і я забувся, уявляєте, забувся їх проворонити. Аж тільки потім подивився, що вони блищать, і вражина буде бачити за дві версти. Тому просто зробив вороніння звичайною олією базарною. На вогні розігрівається до градусів там 150-200 і маститься олією, і воно має такий гарний вигляд. Так, ну коротенько